Вітаю всіх! Хочу вам нагадати, що вже з понеділка, з 19 серпня, у нас стартують курси нутриціології. Ви всі запрошуєтесь, тобто люба людина, яка бажає, може пройти ці курси. Це буде 4 дні повного занурення в нутриціологію і один день, п'ятниця, буде присвячений бізнесу. Тобто ви побачите виступи 21 експерта, 30 унікальних презентацій. Нові будуть спікери, дуже актуальні теми сьогодення нашого. Доступ до записів буде 45 днів, щоб ви нічого не пропустили. Також ви отримаєте сертифікат компанії Nature Sunshine Products як підтвердження ваших знань. Також буде переклад на ту мову, яка вам буде зручна для прослуховування. І ми зможемо 5 днів зануритися у світ нутриціології. Хто бажає, пишіть «хочу», я вам надішлю посилання. Хто вже у моїй групі, посилання є в групі. Реєструйтеся, проплачуйте і до зустрічі в Zoom в понеділок у 10:00 на наших курсах. Гарного дня!